місті Гола Пристань пройшов 15-й всеукраїнський фестиваль «Український кавун. Солодке диво». У фестивалі взяли участь 30 фермерських господарств. Члени журі визначили найбільших гарбуз, кавун і диню. Спочатку садимо в касети сімочку, потім з касети на полі мульча, пленка, потім висаджуємо кавун і все, поливаєш. І пішов процес. Найбільший гарбуз – 25 кілограмів. Найважчий гарбуз в цьому році виріс у Кардашинці. Вага цього красення склала 35 кілограмів. Усі учасники отримали від організаторів смачні солодкі кавуни, а також грамоти і кубки. Біло відмічається тим, що він жароустойчивий. Якщо жара буде 45-50, рябий кавун згорить, а цей не згорить. Він більш-менш до жари устойчивий. І сахаристості, якщо жара буде нормальна, слабше даже полосатого. Як би не було, а ми говоримо про те, є хліб, то буде і пісня. І тому наші землекористувачі, які працюють на землі, дбають про гарні врожаї для того, щоб процвітала наша громада і наша держава.